понеділка, 4 вересня, в російському Сочі відбулася зустріч президентів Туреччини і Росії. Реджеп Таїп Ердоган домагався цього довго. Особливо після того, як 17 липня Кремль заявив, що призупиняє участь у Чорноморській зерновій угоді. Попри позитивні очікування, переговори закінчилися нічим. Путін ні на крок не поступився позицією щодо відновлення Чорноморської продовольчої ініціативи. Він і надалі вимагав скасувати частину санкцій проти Росії. Ба більше, ще й без гарантії, що його вимоги цим вичерпаються. Хоча перед початком переговорів Ердоган послав досить оптимістичний меседж. У контексті турецько-російських відносин під час цього візиту всі дивляться на питання зернового коридору. Вони чекають, що з цього вийде. Меседж, який буде передано світу на прес-конференції після нашої зустрічі, буде дуже важливим, особливо щодо кроків для менш розвинених африканських країн. Під час перемов стався невеличкий казус. Турецький перекладач ледь не розв'язав війну між двома, так би мовити, дружніми країнами. Він припустився помилки і сказав, що між РФ та Туреччиною йде війна. Ось як це було. Між Росією і Турцією війна, між Україною і Росією ситуація, яка складається. Ну і тут варто зазначити, що шлях до переговорів Ердогана з Путіним був непростим. Ця зустріч мала відбутися не в Росії, а в Туреччині. Першої домовленості про візит російського президента було досягнуто ще навесні. Путін мав відвідати Туреччину 27 квітня, щоб відкрити атомну електростанцію Акую, яку будував Росатом. Але не сталося. Путін тоді дистанційно з бункера помахав Ердогану. Далі була нова домовленість про зустріч президентів наприкінці серпня у Туреччині. Пікантності ситуації додав той факт, що це мав бути перший візит диктатора за кордон після ордера Міжнародного кримінального суду на його арешт. Туреччина не ратифікувала Римський статут, тож Путін міг не переживати, що його заарештують в Анкарі. Тим більше, що гарантії безпеки давав і Ердоган. Але не спрацював. Путін висунув вимогу, що зустріч має відбутися на російській території. В експертному середовищі прозвучали думки, що Ердогану довелося піти на поступки Кремлю. І не тільки щодо зернової угоди. І, власне кажучи, тут велике є питання, а що ж врешті спонукало Ердогана? Давай ще й згадаємо, що східна дипломатія або азійська дипломатія, вона дуже чітка і чітко вказує, хто до кого має їхати. А тут ми бачимо ситуацію трошки змінену. Ну, тобто, ти як вважаєш, і чому таке може бути, що Ердогана, це ж теж він лідер, і він ще й переміг вибори. Тобто, у нього зараз вся сила на боці Ердогана. Але він вирішив поїхати до Путіна. Ну, знаєш, Ердоган довго не здавався. Він кілька разів пропонував зустріч на нейтральній території Путіну, власне кажучи, під час саміту групи 20, так само під час Генеральної асамблеї ООН чергової сесії. Але Путін настільки переляканий, що, як виявилося, він не буде їхати на жодну із цих подій, власне кажучи. І що залишалося робити Ердогану, якщо це в його інтересах все-таки цю зустріч провести, якщо Путін просто наодріз відмовляється виїжджати там зі свого бункера? Ну, це просто він відмовляється, але як ми і сказали на самому початку, що ця зустріч і Туреччині була дуже потрібна. Лише питання в тому, наскільки вона була потрібна, і судячи з усього, що Ердоган таки взяв і полетів до Сочі, напевно, дуже потрібна. Ну, це така, я би сказала, зараз тактичний програш такий для Туреччини. Так. Подивимося, хто врешті виграє, тому що це така собі гра. Ердоган теж непростий гравець, і він вже неодноразово показував, що всі багатоходовочки, так би мовити, Путіна іноді закінчувалися тим, що його літак раптом був збитий на території Туреччини.
Ну, може, власне кажучи, тому він і не наважився на цей крок полетіти в Анкару, так? Тому що одне – це те, що говорять між собою так, ті самі політики, інше, що відбувається насправді. І якщо би сталося, от як ти говориш, то це би вирішило масу проблем, які зараз існують у світі. Тому що для Ердогана, чому для нього важливі переговори? В першу чергу через те, що він хоче залишитися от таким основним переговорником, основним посередником між Україною та Росією, тому що все-таки це такий власне кажучи, не тільки між геополітичний вплив для нього важливий. Саме так, тому що він таким чином ще і Європі продає те, що він дуже сильний, потужний переговорник і лідер регіону. Сюди ж те, що ти кажеш, що він Європі подає, сюди ж і для нього важливо, щоб не підвищувалися ціни на продовольство. Відповідно, це потрібно продовження зернової угоди, яка ніяк вони не можуть домовитися. І третім моментом те, що як геополітичному гравцеві Ердогану дуже важливо показати, що для нього він серйозно ставиться до країн, які можуть опинитися на межі голоду, якщо не продовжиться зернова угода. Або серйозно ставиться до грошей, які він заробляє на тому, що продає зерно в країни, які знаходяться на межі голоду. Бізнес, ну, також, не без і цього. Цікавість власних інтересів. Це насправді нічого поганого нема. Головне, щоб інтереси Туреччини збігалися з інтересами України. І тоді можна вважати, що Туреччина і далі буде нашим партнером в регіоні. Але є і проблеми. Власне кажучи, Туреччині пригадують її мовчання після принизливого нападу російських військовиків на турецький суховантаж у Чорному морі. 13 серпня екіпаж судна росіяни поставили на коліна, а потім ще й виклали це відео в соцмережах. Тоді ж дії росіян критикував увесь світ, увесь, окрім Туреччини. Анкара поводилася так, щоб не розгнівати Москву. Ну, чи насправді тоді Анкара прогнулася перед Москвою? Для початку давайте розберемося, чому для Ердогана так важлива ця зернова угода. Насправді, відновлення роботи Чорноморської ініціативи, тобто морського експорту української агропродукції, для Туреччини надважливе завдання. У деяких моментах навіть більш важливе, ніж для України. Якщо для нас це економічне питання, заробіток аграріїв, поповнення надходжень до державного бюджету, то для Туреччини – це геополітичне питання. Адже зернова угода – це ініціатива не України, а ООН і Туреччини. Київ жодного документа з Москвою не підписував. Ми уклали угоду з Організацією Об'єднаних Націй та Анкарою. Такий самий документ із ними підписала і Росія. По суті, цією угодою Ердоган забезпечив собі квиток у вищу лігу. Він став гарантом світового продовольчого ринку. Завдяки турецькому президенту у бідних країнах Африки та Азії вдалося уникнути дефіциту збіжжя, а отже і голоду та соціальних потрясінь. Роль Туреччини і повага до її лідера зросли у регіоні. Але вихід Росії із угоди похитнув ці позиції. Тому відновлення морського експорту українського збіжжя – важлива зовнішньополітична мета Анкари. Повернімося до зустрічі у Сочі. Там Путін вкотре повторив уже не раз ним озвучені наративи. Мовляв, Москву змусили вийти з зернової ініціативи, заблокувавши російським аграріям доступ до світових ринків. Буцімто Росію знову надули, коли угоду продовжували попереднього разу. Ми не проти цієї угоди, ми готові до неї негайно повернутися. Тільки-но будуть виконані дані нам обіцянки. Ну і кремлівський диктатор заявив, що цього року Росія збере 130 мільйонів тонн зерна і 60 експортує. Із них мільйон тонн готова зі знижкою поставити Туреччині. У свою чергу Ердоган заявив, що Україні потрібно пом'якшити свій підхід до відновлення зернової угоди. З його слів, Анкара разом із ООН підготувала новий пакет пропозицій щодо зернової угоди. На заклик Ердогана пом'якшити підхід до зернової угоди відповів Дмитро Кулеба. Міністр закордонних справ заявив, що Україна стоятиме на захисті всіх принципових позицій, зокрема щодо санкційного тиску на Росію. Кулеба зазначив, що ми не повинні і далі бути заручниками російського шантажу, коли Москва створює проблеми, а потім запрошує всіх їх вирішувати.
Адже жодних санкцій проти сільськогосподарської продукції Росії насправді немає. Це московські спекуляції. Зі слів керівника вітчизняного зовнішньополітичного відомства, офіційний Київ очікує на деталі того, що привезли турецькі колеги із російського Сочі, щоб далі ухвалювати ті чи інші рішення. І чому ми кажемо тут про спекуляцію? Тому що коли Росія починає говорити, ви ж відключили наш банк від Свіфту. Ну, по великому рахунку, не тільки один банк Росії відключено від Свіфту. Вся російська система відключена від Свіфту, тому що це санкції Росії за її агресію проти України. І не може бути інших рішень. Тобто, а Росія зараз намагається це все виставити таким чином, що нібито якісь там санкції існують проти того, щоб Росія постачала зерно в країни Африки. Це просто якась маячня. Ну і чергове вивертання правди. Але це варіант на майбутнє. Якщо Росія і далі буде блокувати можливість торгувати Україні зерном своїм, я думаю, що це непоганий варіант справді обмежити можливості і для них насправді. Ну так, так. І до речі, от теж ми про це вже теж говорили. А по великому рахунку, от ми кажемо, ми чекаємо, що ж привезуть, або принаймні, що ж конкретно там було підписано чи зроблено на цій зустрічі між турецькою та російською стороною. Чому для нас це важливо? Тому що, як я вже сказав, у України є свої інтереси, і іноді, ну принаймні зараз, по великому рахунку, вони збігаються з інтересами Туреччини. Але тим не менш, щоб не було так, що Туреччина вирішить грати якусь там таку свою гру, яка протирічить нашим домовленостям. Отже, важливо розуміти, що між Росією та Туреччиною, по великому рахунку, як ми вже казали неодноразово, дружби немає. Там є інтереси, і, напевно, Туреччина одна з небагатьох країн, яка ще може або готова так чи інакше спілкуватися з Росією. Утім, Туреччина є нашим партнером у регіоні. Туреччина постачає нам байрактари. Давай згадаємо, що на цьому тижні знову ми почули про ці славетні байрактари. А довго не чули, до речі. Так, які нищили окупантів на початку повномасштабного вторгнення. І от на цьому тижні знов, так би мовити, welcome to Ukraine. І байрактари знову працюють. То це означає лише одне, що немає зради, але треба дивитися, щоб і далі ці інтереси наші збігалися. Власне кажучи, коли почалися розмови про ініціативу без України, зернову ініціативу, тобто щоб Росія там постачала зерно в Африку, то Туреччина виступає рішуче проти, принаймні поки що. Але суть в тому, що це не лише наш інтерес, тому що українське зерно купляли і ті самі країни Африки, це зерно купляли і Китай в цьому зацікавлений. А навіть якщо будуть якісь інші домовленості, то все рівно зрозуміло, що буде рости ціна на зерно. Так, і ціна вже почала рости, зростати. Утім, знов-таки, тут є певні маніпуляції, тому що, як я вже сказав, зараз Росія намагається просувати такий наратив, що це оці санкції не дозволяють Росії постачати зерно, і саме ці санкції, які введені проти Росії за її агресію проти України, вони наражають світ на голод. От де тут є серйозна маніпуляція. І тому зовсім не дивно, що починає з'являтися, наприклад, як сьогодні з'явилася інформація з видання Більд, опублікували інформацію про те, що нібито генсек ООН Гутерріш, він мав якісь там таємні перемовини з Сергієм Лавровим, це очільник російського МЗС, і ці таємні домовленості, вони якраз і стосувалися зернової ініціативи. І там були певні дуже такі серйозні поступки Росії, принаймні умови такі там були, що якщо Росія піде на відновлення зернової угоди, то там може бути і зняття санкцій, і введення страхових оцих гарантій для суддів, які заходять в російські порти, але не тільки. І це вже можна, навіть дехто сказав, що це фактично нівелює ці санкції, які запроваджені проти Росії. Насторожує ще й те, що Туреччина заявила, що вони готують новий пакет пропозицій, і дуже-дуже цікаво, що в цьому новому пакеті пропозицій може бути такого, чого не було раніше. Ну от, можливо, якраз оці документи, які були злиті з ООН, можливо, це якраз і про ці нові пропозиції. Можливо, повторююсь, але документи були злиті, їх поки що ніхто не підтвердив, але і не спростував.
ані Гутеріш, ані інші організації, зокрема і страхова компанія, міжнародна страхова компанія Lloyd, теж не скасували, точніше, не спростували того факту, що дійсно на них виходили і вели з ними певні перемовини. Що ж, поки нічого не оприлюднено, робити якісь висновки доволі складно, тому так, доведеться ще почекати, можливо, ще раз говоритимемо про це у нашому проєкті «Траєкторія». Так, просто чому це важливий момент, який, від якого справді залежить наше рішення, тому що попри відсутність Росії в цій зерновій угоді, до речі, ще раз нагадаємо, що з боку України вона нічого не підписувала з Росією. Так от, попри відсутність Росії в цій зерновій угоді, вона з неї вийшла, тим не менш, зерно з українських портів виходить, ми про це говорили, зерно постачається в країни, які зараз потребують українського збіжжя, і цей факт якраз і свідчить про те, що і без Росії ця зернова угода може існувати. І там, я не знаю, намагання, якщо це, звісно, правда, якщо це підтвердиться, намагання ООН протиснути факт зняття певних санкцій з Росії може свідчити не про те, що ООН зараз зацікавлена у тому, щоб світ не голодав, а у тому, щоб російське збіжжя продавалося, а Росія отримувала гроші на ведення і далі війни. Ось і все. І оце проблема. Ну, ти знаєш, ООН, звісно, останнім часом зарекомендувала себе як організація, яка потребує певних реформ, так? Але я не думаю, що аж настільки напряму вона може дискредитувати себе. Ну, слухай, давай ще раз от про ці пропозиції, так би мовити, від ООН, які заходили. Отже, нібито Гутеріш пропонує скасувати фінансові санкції, запроваджені Євросоюзом проти Російського сільськогосподарського банку. Я ще раз кажу, нібито. Потім Гутеріш пропонує страхувати російські судна, які будуть вивозити зерно. До речі, не тільки російські судна, а всі, які заходять в російські порти. Та далі є нібито розблокування рахунків російських виробників добрив в Європі. Ну і нарешті пропозиція, так би мовити, четверта, яка там є, це забезпечити ефективний доступ російських суден, які перевозять продукти харчування та добрива до портів Євросоюзу через швидкі портові дозволи. От такі є рішення, такі, точніше, є пропозиції, які, нагадаю, сьогодні стали відомі. Їх оприлюднило видання Bild. Що може бути в турецьких пропозиціях, ми поки що не знаємо, але я сподіваюся, дізнаємося обов'язково в найближчий час. Отже, сьогодні ми говоримо про ту подію, яка сталася на цьому тижні, а саме перемовини між Росією та Туреччиною, які, власне, були не в Туреччині, а в Сочі, тобто в Росії. Давай ще раз нагадаємо, Україна традиційно експортувала зерно трьома шляхами. Чорним морем через Стамбул, доки діяла зернова угода, через Дунайські порти і до Європи вантажівками та залізницею. Перший шлях Путін перерізав, вийшовши з Чорноморської угоди і розбомбивши Одеський порт. Другий шлях він намагається перерізати зараз. Майже щодня шахедами він нищить склади із зерном та інфраструктуру дунайських портів. Третій шлях – сухопутний до ЄС. Але там свої складнощі, адже європейським фермерам не подобається конкурувати з дешевим українським зерном. До середини вересня вести його суходолом було заборонено. І 5 країн Євросоюзу – Польща, Угорщина, Румунія, Болгарія та Словаччина – виступають за те, щоб цю заборону продовжити. Цього тижня росіяни чи не щоночі б'ють по півдню Одещини із повітря. У понеділок сили протиповітряної оборони не дали долетіти 17 дронам. Проте були і влучання. У середу окупанти повторили спробу, випустили 35 безпілотників. Більшу частину наші захисники знову збили. Але також були і влучання. Загинула людина. Дронова атака була і у четвер. 25 із 33 шахедів ліквідували. Внаслідок нальоту в кількох населених пунктах пошкоджено об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор, адміністративну будівлю. Не обійшлося без атаки і сьогодні. Сили ППО знищили 16 із 20 дронів. Цього тижня росіяни випадково чи зумисно вдарили по країні члену НАТО. У ніч проти 4 вересня дрони «Камікадзе» впали і здетонували на території Румунії.
Фотодоказ поширив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко, посилаючись на Держприкордонслужбу. Ну і спочатку Міноборони Румунії категорично спростовували цю інформацію. Мовляв, засоби нападу, використані Росією, жодного разу не створювали прямих військових загроз національній території або територіальним водам Румунії. Правда, вже у середу Румунія прозріла. Першим підтвердив падіння уламків міністр національної оборони. А президент Клаус Йоганніс заявив, що через виявлення на румунській території уламків, імовірно, російського безпілотника, потрібно провести термінове і професійне розслідування. Ну, якщо підтвердиться, що ці уламки є частиною російського безпілотника, така ситуація буде абсолютно неприйнятною і стане серйозним порушенням суверенітету і територіальної цілісності Румунії. Йоганніс також наголосив, що Румунія залишається добре захищеною гарантіями безпеки у межах НАТО. Від румунських офіційних осіб не було натяків на те, що осколки були результатом навмисного удару, який міг би спричинити відповідь із боку НАТО. Але цей та інші випадки падіння уламків в країни, що межують з Україною, підтверджують ризик ескалації. Офіційні особи штаб-квартири НАТО у Брюсселі висловили солідарність із Румунією. І в заяві НАТО сказано, ми продовжуємо уважно стежити за ситуацією і підтримуємо тісний контакт із нашим союзником Румунією. Агентсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив, що НАТО очікує результатів поточного розслідування та пильно стежить за ситуацією. Влада Румунії підтвердила і повідомила НАТО, що біля кордону з Україною було знайдено уламки, ймовірно, безпілотника. Вона проінформувала союзників по НАТО на черговій зустрічі про свої знахідки. Розслідування триває. І це демонструє ризик інцидентів і нещасних випадків. Ми не маємо жодної інформації, яка б указувала на будь-який навмисний напад із боку Росії. І ми очікуємо результатів поточного розслідування. Незалежно від цього результату, ми бачимо, звичайно, багато бойових дій, а також повітряних атак поблизу кордонів НАТО. У нас також були інциденти в Польщі та інших місцях, тому ми стали пильнішими. Ми уважно стежимо за тим, що відбувається біля наших кордонів. І також посилили нашу присутність у східній частині Альянсу. Отже, вже зараз можна констатувати, що вся акваторія Чорного моря перетворюється на плацдарм нічим не обмеженого військового протистояння. І воно може торкнутися не лише військових, а й комерційних суден. Причому не лише сторін, що воюють, а й взагалі всіх, хто здійснює навігацію. А й з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. Так, пан Дмитро, вітаємо вас. Вітаємо, пане Дмитре. І одразу питання. Наскільки ситуація з безпекою, зокрема для цивільних суден, не лише українських, зараз погіршилася у Чорному морі? Я не можу зазначити або підтвердити, що вона погіршується. Насправді я не бачу приводів для таких висновків. Ситуація є стабільною, в принципі, незмінною вже протягом деякого часу. Зараз в морі перебуває середня кількість, це 7 одиниць, носіїв нема, в Азовському один, як зазвичай, і головні свої зусилля російські окупанти зосередили зараз на охороні і обороні так званого Керченського мосту в Керченській протоці. Там зараз перебуває 10 одиниць, 6 кораблів, 4 катери прикордонної служби так званої Російської Федерації. Вони не перебувають зараз у південно-західній частині Чорного моря, тобто на шляху проходження цивільних суден, не перебувають біля Босфору, тому, відповідно, ніякого погіршення ситуації ми зараз не спостерігаємо. Тримається якраз ближче до своїх офіційно визнаних берегів. Якщо вони тримаються біля своїх берегів, чи це не свідчить, що вони вже не можуть почуватися в Чорному морі так безпечно, як це було, ну, наприклад, рік тому? Так, звісно, це свідчить саме про це, і це факт. І ми всі пам'ятаємо, як нахабно вони себе поводили в Чорному морі на початку повномасштабного вторгнення, коли вони відчували більш свою потугу, коли вони мали більшу кількість
одиниць корабельного складу і не мали втрат. На той момент вони вважали, що Чорне море, принаймні в нашій акваторії, належить їм, під їхнім контролем. Так само вони розповіли через два тижні, що вони знищили військово-морські сили України. Але чомусь після цього знищені в лапках військово-морські сили періодично почали наносити вогневе ураження по кораблях Російської Федерації. Ну і звісно, один тільки кейс з флагманом Російської Федерації на Чорному морі багато про що каже. Власне, про це я хотіла так само уточнити, пане Дмитре. Наскільки змінилася позиція України? Наскільки ми зараз маємо засоби для того, щоб якось убезпечити цей регіон? Скажемо так, ми готові до викликів в Чорному морі. Ми контролюємо свою акваторію від ворожого вторгнення корабельного групування більше, ніж на 100 морських миль від нашого південного узбережжя. Так само, як ви бачите, періодично відбуваються деякі інциденти і в більш східній частині Чорного моря, і в Азовському морі до цього вони відбувалися, і на території тимчасово окупованого Криму, як і в самій Керченській протоці. Тому ми рухаємося вперед, ми не стоїмо на місці. У нас є розвиток, структура військово-морських сил за час повномасштабного вторгнення змінилася в сенсі того, що з'явилися нові структури, і їх багато, починаючи від протимінного дивізіону і закінчуючи бригадою дронів окремою. Так само це торкнулося і морської піхоти, і берегової артилерії, і багатьох інших складових військово-морських сил. Тому знову знищені в лапках військово-морські сили продовжують стало розвиватися. І ми бажаємо їм здоров'я, бажаємо тільки збільшуватися військово-морським силам України. Пан Дмитре, питання про те, що сьогодні стало відомо, можливо, це не сьогодні стало відомо, принаймні, такому широкому загалу стало відомо, що розвідка Британії, якщо я не помиляюся, заявила про посилення контролю проходження саме цивільних суден Чорним морем. І я так розумію, що це робиться для безпеки саме таких суден. Чи це не говорить про, можливо, посилену роботу з розвідкою наших партнерів, а що, до цього вона не робилася? Насправді, ми не коментуємо застосування, тим більше розвідку, тим більше джерела, які не є офіційними. Я можу зазначити з нашого боку, що ми продовжуємо моніторити, спостерігати ситуацію надводну, підводну в нашій зоні відповідальності і тримаємо всі ці процеси на контролі. А чи не збільшилися провокації з боку Росії стосовно іноземних суден? Ні, станом на зараз такої інформації нема. Ми маємо 4 з 4 успішних кейсів щодо виходу з наших портів, які вважалися заблокованими. Тим не менш, у нашій зоні відповідальності Збройні сили України забезпечують безпеку. Далі вони рухаються вже у територіальних водах країн НАТО. Це Румунія, Болгарія і Турецька Республіка, відповідно. І, звісно, це відрізняється дійсність від тієї реальності в лапках, яку вони намагаються, росіяни, створити спотворену у своїх політичних шоу щовечора, де вони розповідають, як вони воюють зі всім НАТО, але, як ми бачимо, казати і робити, на щастя, у них різні речі. Воювати зі всім НАТО вони можуть тільки у себе в телевізорі. Але, до речі, стосовно країн НАТО, от з'явилася інформація, про це повідомляє прес-служба ВМС Румунії, що Румунія та США проведуть з Україною навчання в Чорному морі та дельті Дунаю. Я так розумію, що це навчання в тому числі і покликані от тими сьогоднішніми додатковими загрозами, які існують з боку обстрілу саме цивільних суден, цивільної інфраструктури і цього зернового коридору. Щодо будь-яких заходів з підготовки, до яких залучаються військово-морські сили або беруть участь, прошу слідкувати за нашими медіамайданчиками в інтернеті. Зрозуміло. І в разі появи будь-якої офіційної інформації з того приводу, ми обов'язково її там розмістимо.
Зрозуміло. Зрозуміло. Просто зараз ми посилаємося на прес-службу ВМС Румунії. Ви б дуже влучно зазначили, що нам слід дочекатися офіційних повідомлень від наших Збройних сил, тому ми будемо їх чекати. Пане Дмитре, дякуємо дуже вам, дякуємо. Ну що ж, от саме про панування, або ні, вже не панування в Чорному морі, ми говорили з речником Військово-морських сил України, Збройних сил України Дмитром Плетенчуком. Ми йому дуже дякуємо і рухаємося далі, тому що тема насправді дуже важлива. Хто ж кого переграв в цій, так би мовити, зустрічі, так би мовити, добровільно, яка сталася в Сочі? Виникає питання, чому Росія нищить українські порти і спалює збіжжя? Адже військової доцільності у цьому ніякої. У збіжжі ніхто не ховає ані танки, ані хаймерси. Відповідь в іншому. Кремль у будь-який спосіб хоче позбавити Україну можливості продавати за кордон продукцію сільського господарства. А вона до війни забезпечувала 40% українського експорту. А заразом вирішити питання із продажем власного зерна. Тобто виходить потрійна вигода. Україна позбавляється доходу, Росія займає її ринки та ще й продає зерно дорожче, оскільки за відсутності конкуренції ціни неодмінно зростуть. І знаєш, от ми кожен раз про це говоримо, і все більше, і більше, і більше стає зрозуміло, що, скоріш за все, ніяких політичних, так би мовити, причин починати Росії війну проти України не було, але були економічні. Так вони напряму про це говорять. Так. Вони фактично напряму про це говорять, що давайте ми тепер будемо продавати, будемо зі знижкою там продавати зерно африканським країнам, будемо якийсь там відсоток безкоштовно їм продавати. Ви тільки візьміть із нами всі ці угоди, укладіть. І давайте нічого не купляти у України. Взагалі немає такої країни. У України є тільки Росія. Ось про що тут говориться. І це якраз і доводить от мою тезу, що, скоріш за все, саме цього вони добувалися на самому початку. Саме цього. Ну, слухай, крім того, що вони зараз не поновлюють цей зерновий коридор морський, вони ще й після виходу з цієї зернової ініціативи знищили 26 об'єктів портової інфраструктури України, 180 тисяч тонн зернових і 5 цивільних суден. Ну, про що ще це може свідчити? Ну, саме про те, що їх цікавить повністю ліквідувати експортний потенціал України. Ну, інших причин дійсно немає. І, можливо, якби вони самому казали, що ми знищили, там, я не знаю, українське ППО чи український флот, а замість того вони дійсно почали воювати і казати, з як зараз. Вони ж зараз, по великому рахунку, воюють вже не з українською армією, а з українськими елеваторами. Вони знищують українські зерносховища. Вони воюють з українською інфраструктурою, енергетичною, логістичною, зерносховищами, елеваторами. Вони не тільки воюють із українською інфраструктурою, вони тим самим підвищують ціну і собі. Тому що по факту, от, наприклад, є інформація, що після того, як атака була на порт Ізмаїл 3 серпня, ціни на пшеницю на Чекаській біржі зросли майже на 5%. І це не дивно. І врешті-решт вони чекають того, що світ здасться і піде на їхні умови, ну, тому що ціни ростуть. Купувати зерно треба, ми його вивозити маємо обмежені можливості, крім того, що бомблять наші елеватори, і воно просто згорає. Що далі? Ну, що далі? Далі вони намагаються шантажувати, але мені здається, що цей шантаж вже нормально не працює. І, знаєш, не дивно, що тепер вони навіть самі розуміють, що шантаж не працює, і вони шукають інші альтернативні шляхи. Наприклад, якісь нові угоди, наприклад, якісь нові зернові навіть угоди в тому числі. Я думаю, що треба йти від зворотнього і встановлювати для російського зерна межі цін. От як було із нафтою, так як було свого часу, коли накладали санкції, тепер зробити так само із зерном. Тобто просто обмежити якісь можливості Росії далі намагатися рухатися в напрямку блокування продажів із України цього зерна і всього, що вони роблять останнім часом. Але, як я сказав, Росія шукає інші альтернативні шляхи і альтернативні договори. Власне, так і є. Тим часом Російська Федерація, Туреччина та Катар готують новий договір замість зернової угоди, про що ми з тобою вже говорили, і він без участі України.
Про це повідомляє німецьке видання Bild з посиланням на службове листування між міністерствами закордонних справ і посольствами Росії та Туреччини з 21 липня по 8 серпня. Ну, також зазначається, що про свій вихід із старої зернової угоди Москва попередила Анкару заздалегідь. Згідно із новою угодою, Росія буде постачати зерно в бідні країни, зокрема в Африку. При цьому Туреччина виступатиме як організаторка, а Катар – як спонсор постачань. Хоча турецький президент після зустрічі з Путіним заявив, що запропоновані альтернативи зерновій угоді не можуть гарантувати стійку, безпечну та постійну модель. А після повернення додому турецький лідер сказав, що сподівається на хороший результат у питанні відновлення Чорноморської зернової угоди найближчим часом. За його словами, це є пріоритетом для всього світу. Ердоган уточнив, що Росія висуває дві основні вимоги. І перша – під'єднати Россельхозбанк до міжнародної платіжної системи SWIFT. Ну і друга – дозволити страхувати судна, які заходять в російські порти і якими перевозять збіжжя. Мовляв, міністр закордонних справ двох країн вже обговорили технічні деталі. Сам Ердоган ще хоче провести переговори з генсеком ООН в Нью-Йорку на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Вийшовши із зернової угоди, Кремль наступить на свої ж граблі. Понад 95% морських перевезень зерна Росії йде саме через Чорноморський басейн. Україна, попри всі складнощі, має альтернативні маршрути постачань Дунаєм чи Суходолом. Але навіть попри погрози росіян, після виходу Москви зернової угоди Україна і далі транспортує збіжжя Чорним морем. 16 серпня з порту Одеси вийшло перше судно, 26-го – друге, 3 вересня – третє. Ба більше, цього тижня вперше від початку повномасштабної війни морську блокаду вдалося прорвати і трьом суднам з неаграрною продукцією. Кораблі вийшли з портів Одеса та Південний. На борту продукція, яку українські металурги виготовили ще до 24 лютого минулого року, зокрема і на Азовсталі. Прорив морської блокади – це перший крок до відновлення морського експорту всіх вітчизняних товарів. Знаєш, в цьому є теж така собі іронія. Це ця сталь з Азовсталі, з Маріуполя, розбомблена росіянами, захопленого зараз, вона зберігалася з початку повномасштабного вторгнення в портах. І зараз вона почала виходити з цих портів. І тут слід згадати, що виявляється, от, як ми вже казали, Росія просто хоче вбити весь експортний потенціал України. Ми ж продавали не тільки зерно, ми продавали ще і продукцію металопрокату. І от, зокрема, давай згадаємо, як в минулому році, коли вони захопили Маріуполь, то зерно, яке зберігалося на складах в Маріуполі, у портах Маріуполя, вони його вкрали і вони його продали як своє. І не тільки зерно. Так, не тільки зерно, зерно – метал, саме метал вони продали. Вони метал, все, що буквально там в тих портах зберігалося і йшло на експорт, там… Вони все продали. Руду, метал, що там і що. От. І тому ми і кажемо, що Росія, єдина мета, яку, мені здається, зараз вони переслідують, це просто вбити Україну як державу і просто знищити її весь експортний потенціал. Таким чином вони думають, що вони тоді захоплять наші ринки. Але, власне кажучи, ти знаєш, ми навіть тією самою зерновою угодою і обмежували самі себе. І нібито дотримуючись її, ми не вивозили, крім зерна, нічого. Все стояло, чекало для того, щоб його потім можна було вивезти. І тепер, нарешті, коли Росія далі блокує цей варіант, можливо, є інші якісь шляхи. Ну так. Але є і ще один цікавий аспект. Торік Росія зібрала близько 160 мільйонів тонн зерна. Цього року розраховує на 130. Ну, це якщо знайдуть, чим заправити свої комбайни. В Україні бензоколонки, проблеми з пальним. І тепер син кагабіста Патрушева Дмитро, а він є міністром сільського господарства Російської Федерації, бідкається, якщо не заборонити експорт, каже він, нафтопродуктів, то не буде чим заправити російські комбайни. І трактори. Ось давайте от послухаємо оце скиглення, маленький шматочок. Нам нужно, чтобы в наличии был ТСЕ. Мы действительно сейчас работаем очень плотно с Минэнерго, будем общаться непосредственно с нефтеперерабатывающими заводами и искать по каждому региону необходимый объем для того, чтобы его получить, и именно сельхозтоваропроизводитель его получить. Паша, нужно эту задачу решить. В наличии.
это появилось, потому что, вот, Владимир Иванович говорит, у нас проблемы именно уже с наличием. Мы сейчас остановим и уборочную, и не отсеемся по озимым. Это будет катастрофа. Як ми їм співчуваємо? Насправді ні. Насправді, чесно, дуже погано чути, що він говорить, але якщо дивитися на те, як він виглядає, то здається дуже знервованим. Ну так. Ну а до речі, що з врожаєм в нас? Українська зернова асоціація оновила прогноз. Наші аграрії зберуть майже на 8 мільйонів тонн більше, ніж сподівалися навесні. Намолотять приблизно 77 мільйонів тонн. Це на 3 мільйони більше, ніж торік, хоча площі засіяли менші. Цьому сприяла погода і краща врожайність культур. Експорт із України за цих умов у новому сезоні потенційно може скласти приблизно 48 мільйонів тонн. У минулому сезоні, який закінчився 30 червня цього року, за оцінкою асоціації, наші аграрії експортували 58 мільйонів тонн. Про що свідчать ці, на перший погляд, сухі цифри? Це відповідь кремлівському диктатору. Путін на зустрічі з Ердоганом сказав, що частка України у світовому зерновому експорті як була 5%, так і залишилася. Згідно з даними ООН, зерно з України годувало понад 400 мільйонів людей у світі і становило 10% від усіх культур, які продають. Так і хочеться сказати діду чи матчасть. Знаєш, от поки не почалося повномасштабне вторгнення, ми навіть тут в Україні не особливо розуміли, наскільки від України залежить продуктова безпека у світі. І тепер ми зрозуміли, і виявляється, по-перше, наше зерно не таке ж погане. От ми можемо спитати поляків, які дуже зараз, їхні польські фермери хвилюються, що українське зерно потрапило на їхні ринки. І це не погана якість, це хороша, добра якість. Це теж, до речі, один із серйозних міфів, які нам постійно розповсюджували. Я не певен, що це не робили самі росіяни, що українське зерно погане, що Україна взагалі ні на що не впливає. Впливає і зерно добре, і врожає добре. Ну, власне кажучи, як уже зазначили раніше, дуже нам зіграло на руку те, що були відповідні погодні умови, тому що взагалі прогнози були такі, що зберемо на 13% менше, ніж торік. Особливо, якщо врахувати, що територія, де ми посадили, значно менше. Тому що і знаходиться там під окупацією, в зоні бойових дій, заміновані поля, які ці міни нікуди не ділися. І це все дуже ускладнює насправді посівні і уборочні роботи. Ну і, власне кажучи, прогнози, навіть вже коли було зрозуміло, що зберемо більше, були дуже-дуже обережними. І вже буквально останніми в Мінагрополітики заявили, що Україна збере 76,7 мільйонів тонн зерна. Вони до кінця трималися для того, щоб не наврочити, мабуть. Це точно. Але, до речі, не збіжжям єдиним марить Путін, як виявляється. Після того, як Москва втратила європейський ринок газу, Кремль шукає шляхи, як повернутися на цей великий та платоспроможний ринок. Адже газ немає куди дівати. Якщо раніше Росія сподівалася, що буде більше постачати до Китаю, то Пекін не погоджується будувати другу гілку газогону сила Сибіру. Піднебесна не хоче бути залежною від такого ненадійного постачальника. Тому Путіну вкрай важлива Туреччина. На зустрічі з Ердоганом він пообіцяв, що Росія буде надійним і відповідальним постачальником газу для Туреччини і готова експортувати його до третіх країн. Ну а проєкт газового хабу Кремль запропонував ще торік восени. Розраховував таким чином замінити підірвані північні потоки і створити в Туреччині майданчик для постачання блакитного палива до Європи. Але Анкара відмовилася інвестувати у проєкт, а у березні переговори просто заморозила. Путін бідкається, що Газпром передав турецькій стороні проєкт дорожньої карти зі створення хабу, але далі просувати оцю справу поки що не вдається. Попри те, що переговори Ердогана із Путіним закінчилися безрезультатно, постає питання, хто все ж таки отримав хоч якийсь козир. Однозначно Ердоган. І ось чому. Від початку Великої війни на підтримку турецького лідера сподіваються як Україна, так і Росія. Від Москви Анкара не відвертається, а до Києва прихиляється.
Із самого початку повномасштабного російського вторгнення Туреччина закрила потоки для російських десантних суден і лише цим зірвала висадку десанту у Одесі. Анкара постачає Україні байрактари, про що ми вже теж згадували. При цьому Путін, який усьому світу погрожував ядерним ударом, якщо хтось хоч якось буде втручатися у війну, кривого слова не сказав на адресу Ердогана. Туреччина тим часом стала головним бенефіціаром і зернової угоди. Тепер Путін пропонує замінити українське зерно на російське. Судячи з логіки Ердогана, турецький лідер на це не погодиться. І тепер іще один штрих. Вишенька на торті. Новим міністром оборони України став хто? Рустем Умєров, представник кримсько-татарського народу. Туреччина не визнає анексії півострова і захищає кримських татар із 2014 року. Призначення Умєрова – це така собі нагадування Путіну, що проти нього стоїть не тільки Захід. Туреччина може теж повернути свої ятагани проти Кремля. І от про це далі з Ігорем Самоволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорі, ми вас вітаємо. Вітаємо. Я вітаю вас також. Про ятагани це було, звісно, красиво. Ну, слухайте, Путін вже стільки цих турецьких ятаганів собі в спині може рахувати, що він може втомитися це робити, але чомусь він на це не реагує. І взагалі, на вашу думку, хто кого переграв в цій зустрічі? Ну, як вам сказати, я думаю, що кожен залишився при своїх. У Ердогана, тут же ж головне, як все про це напишуть і скажуть. А росіяни, в Росії поширилася думка така, що Путін не пішов на шантаж і не відновив зернову угоду. Дивіться, який крутий лідер, який не йде на шантаж. Ну, а турецька преса написала приблизно те саме, що Путін в останній момент відмовився, але наш лідер поводив себе дуже мужньо і до останнього бився за турецькі інтереси і, очевидно, привіз в кошику чимало бенефітів для Туреччини. Виторговчого Путіна. Тобто, власне, я думаю, що кожен з них отримав свою порцію лестощів. Пане Ігоре, а от цікаво, ми от трішки під час ефіру сперечалися, навіщо це Ердогану? Чому він все-таки поїхав сам в Сочі, так, а не дочекався, поки приїде Путін в Туреччину? Чи можемо ми якось зрозуміти насправді, які є відносини між Туреччиною і Росією? Хтось їх називає дружніми країнами, хтось каже, що вони поки що в таких от нейтральних відносинах, бо їм це просто вигідно. Тож які насправді? Ну, ви знаєте, якщо я так бачу, що якщо Путін, Ердоган буде чекати Путіна в Туреччині, то це станеться не раніше другого пришестя. Тому, очевидно, ну, тут не було вже шансів. Тобто ця історія була настільки розкручена, що треба закривати гештальт. І тому, власне, Ердоган поїхав до Путіна. Ну, бо не можна вже далі говорити про цю зернову угоду і взагалі постійно натякати про візит Путіна, не завтра, так післязавтра. Але ну, підтримувати інтерес до цієї теми теж треба якби з розумом. Да? І от вже було зрозуміло, що щось не так. І от я думаю, що, власне, Ердоган закрив гештальт якимось таким зрозуміло. Чином. Зрозуміло. Пане Ігорю, що стосується, навіщо воно йому взагалі треба? Ну, хоч він же ж великий переговорник, людина, яка може усадити або принаймні спробувати садити за стіл переговорів Зеленського і Путіна, який може так само вести невимушені переговори як з Путіним, так і з Зеленським. Тобто це престиж Туреччини, це реалізація давньої мрії Туреччини нарешті не воювати, а займатися посередництвом і заробляти на цьому гроші. Так що тут якраз все ок. Добре, все ок. Ми на все це дивимося з нашої української колокольні, так би мовити. І нам цікаво, чи не зрадили наші інтереси? Чи тут все добре, все нормально?
Ну, ви знаєте, тут же ж питання. Ердоган не може зрадити наші інтереси, тому що він торгує повітрям. Ну, як він може зрадити наші інтереси? Тобто там, де існують реальні бізнес-контракти між Україною і Туреччиною, між турецькими фірмами і українськими фірмами, там все буде нормально. Тобто вони будуть розвиватися, як розвивалися. Тому що гроші понад усе, да, для турків. Угу. А там, де, в принципі, все це обмежувалося якимись ритуальними словами, воно так і залишиться ритуальними словами, принаймні, до наступного якогось дуже важливого комфортного періоду, коли рано чи пізно прийдеться, ну, Туреччині приймати рішення там про вступ України в НАТО чи якісь інші дуже важливі для нас речі. А поки що, ну, поки що все це виглядає так, в такому доволі підвішеному стані, де, ну, кожна сторона намагається не робити зайвих кроків і не говорити зайвих слів. Зрозуміло, зрозуміло. Дуже цікаво, дякую. Чим це закінчується. Дуже дякую вам, пане Ігоре. Завжди ви розкладаєте все по поличкам. Дякую, що знаходите для цього час. Чекаємо вас знову в наших ефірах про так звану дружбу між Анкарою та Кремлем і взаємні очікування говорили з директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосим. Отже, Україна дуже уважно стежила за зустрічю у Сочі, але результати виявилися прогнозованими. Путін – міжнародний злочинець, закритий в своїй країні. І приїзд Ердогана це зайвий раз підтвердив. Всі схеми Путіна ведуть до сумного для самого диктатора кінця, але схоже, що цього не розуміє лише він. Ось і Ердоган зробив свої останні висновки з російського питання. І ще з більшим інтересом почав придивлятися на Кавказ. І про це ми розкажемо вже у наступних траєкторіях. Це були Андрій Булгаров та Надя Ліра. Зафіксуйте собі цей рух.